Ивановна, ну что ж, для начала, понравилось ли вам выступление президента Владимира Зеленского? Вот то единство, о котором он говорил еще в своем новогоднем обращении, это именно то единство, которое нам нужно или нет? Ну, ви знаєте, взагалі під якраз цим гаслами єдності, на жаль, поки що я бачу, що нам пропонується ідея такої національної порожнечі президентом України. І нібито уже в сьогоднішньому зверненні і привітанні з Днем Соборності президент України трошки розширив своє розуміння цієї єдності і цінностей, які він вважає, на яких він вважає, що Україна може далі себе вибудовувати. У мене є певні питання до деяких із названих цінностей, але я би хотіла наголосити на тому, що президент не усвідомлює, чи його команда, яка готує йому його спічі, не усвідомлює того, що без розуміння, без знання, без такої серйозної роботою над нашою історією ми не зможемо просто побудувати без коріння країну, яка буде успішною, сильною, незалежною, безпечною, розвиненою. А президент, власне, пропонує нам забути про своє минуле, не намагатися його для себе зрозуміти, не намагатися відповісти на складні питання нашої історії, а, напевно, керуватися тою радянською історією, яку оманливо намагалися нав'язати всім громадянам України під час Радянського Союзу. Це, як на мене, дуже серйозна помилка. І на пустелі, на чистому полі, без того, щоб триматися за щось, країна не будується. Тому в мене є великі сумніви стосовно того, що президент закликає до єдності і одночасно пропонує, наприклад, забути про видатні постаті України і героїв, які і сьогодні захищають нас на сході нашої держави, і героїв де-факто він пропонує забути, чи суперечливо сприймати героїв Небесної Сотні, чи героїв Української повстанської армії. Все це ті речі, які неможливо закреслити, тому що якби не ці люди, ми з вами не мали би вільної країни, ми би не мали країни, в якій немає цензури поки що, хоча, на жаль, влада вже і сьогодні і на цю демократичну свободу намагається накласти свої пазурі.